Вот у меня бойлер стоит, вот, вот я вот так вот мою посуду. Это горячей водой. Гляньте. Вот, пожалуйста. Що тут можна зробити? Вода в крані зникає несподівано, так само, як і згодом з'являється, каже пан Анатолій. До таких перебоїв не може звикнути та пристосуватися, адже ще кілька місяців тому водопостачання в будинку було з 6 ранку до 12 ночі. Помити нічого не можна, зробити нічого не можна, чекаєш 2 години, поки ця вода набереться. Зараз родина змушена водою запасатись. Її в крані або немає взагалі, бо ж напір дуже слабкий, що й помитися не можна. Набираємо, от в бутилки набираємо воду, для того, щоб можна було там чайник налити туди-сюди, все таке, тому що вода систематично зникає, причому неожиданно, без всяких графіків, без нічого. Така ж проблема і в інших жителів мікрорайону Пентагон. Трохи більше пощастило тим, хто живе на перших двох поверхах багатоповерхівок. В цих квартирах проблеми хіба що з напором, а от вище третього воду подають вже з перебоями. 5 минут есть, час нету, 5 часов нету. С 5 засекала до 8, записывала даже. Вот. Нам сделали так. У нас не было только ночью. Пообещали сделать круглосуточное. Сделали круглосуточное, теперь днем у нас нету. Така ситуація з водопостачанням почалась після того, як в мікрорайоні провели ремонтні роботи. Тоді мешканцям пообіцяли зробити водопостачання цілодобовим. Для цього на станції третього підйому встановили нові німецькі насоси, які мали працювати в автоматичному режимі. Старі ржаві труби і бачимо вже нові, підготовлені нові труби під монтаж нового устаткування. Тут буде знаходитися станція виробника, німецького виробника Віла, яка дасть можливість значно заощадити електроенергію при подачі води. Сама система буде керувати подачею води від найменшого розходу до максимального розходу. За рахунок впровадження цієї нової станції ми будемо мати значну економію майже в 2 рази електроенергії, а може і більше. Як розповіли у водоканалі, вартість нового обладнання – 330 тисяч гривень, робіт – приблизно 130 тисяч. Тоді ж увесь мікрорайон був кілька днів без води. Пережити цю неприємність мешканцям мікрорайону допомагало й те, що чиновники пообіцяли, ніби тут буде цілодобове водопостачання. Роботи дуже кропітливо і вона займе десь 2-3 дні, тому мікрорайон буде відключений від водопостачання. Ми поставили машину, де люди можуть піти для харчування, набрати воду. Ну, ми вибачаємося на незручності, але я сподіваюся, що вже на зиму ми будемо мати тут повний порядок і вже вертатися до теми водопостачання, цілодобово туди не будемо. Потім ще раз твердо пообіцяли. Це йде встановлення нового обладнання, модернізовано фірми німецької Віли, який дасть можливість зекономити витрати на електроенергію в 2-2,5 рази. При тому, що воно буде забезпечувати цілодобове водопостачання однаковим тиском. Тож люди сподівалися на покращення, втім, так і не дочекалися. Почали воду подавати так, коли пів-четвертої нема води до 7 годин вечора, коли в 5, коли в 11, хто коли хоче. Ні помити, ні дітей ніхто не може, ні самим не помитися. Ідеш під душ, набираєш відро води і стоїш, бо вдруг у милині залишишся. Ні постіряти. Зараз, коли переставили ці труби, води нема. То воду ловити, Різдво, Новий рік, вечором пів-сьомої воду подавали. Води не було. От зараз теж. Я вихідна. І в пів-десятої вже води не стало. Обіцяли, що круглосуточно буде. Як колись, коли дом здали, круглосуточно була вода. Своя водокачка була. І вода була чудесно. А такого, як зараз, у нас є така погодача води, то не було ніколи. Ми ходили питатися там, де качають воду, говорять, що якийсь там мотор не срабатує. Тут мотор. Ні якістю води, ні тиском після заміни старого обладнання на нове не задоволений ніхто. Та й проблема цілодобового водопостачання залишається відкритою. А чи виправдані тарифи на воду, які підняли майже вдвічі, жителі мікрорайону кажуть – навряд чи. Сьогодні люди мають те, що мають. Тобто не мають своєчасної постачання води. Якщо вона є, то вона якість їх потребує покращення. Я вже не говорю за це, що ми знаємо, що збільшився тариф півтори року тому. Практично на 100%. А якість постачання води, на жаль, потребує набагато кращого.